5 серпня неподалік села Ташлик Смілянського району водій автомобіля «Хонда» не врахував ситуацію на дорозі, не обрав безпечної швидкості, унаслідок чого з'їхав із проїзної частини в кювет та перекинувся, повідомляють правоохоронці Черкащини. У результаті аварії загинув 24-річний пасажир легковика. Ще один чоловік 1997 року народження отримав травми і зараз шпиталізований до лікарні. Аварія сталася орієнтовно о 12-й годині. За кермом транспортного засобу перебував 29-річний черкащанин. Правоохоронцями з'ясовано, що водій був нетверезий. Результат огляду на стан сп'яніння – 3,39 проміле, що в 17 разів перевищує допустиму норму. Правопорушника затримано в порядку статті 208 КПК України. Невдовзі суд обере для нього міру запобіжного заходу. Триває слідство. Черкаські поліцейські закликають водіїв не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, адже наслідки такої їзди бувають непоправними.